Всім доброго дня! Дякую, що завітали на Марусину кухню. Сьогодні хочу поділитися дуже простим рецептом салату. Готувати його дуже швидко та просто. Ну, давайте розпочнемо. Дві великі цибулини нарізаємо півкільцями. Коли готувала цей салат вперше, навіть не сподівалася, що вийде так смачно. А коли зробила другий раз на свято, то всі гості були в захваті. Сказали, що смачніше за славнозвісний олів'є. Роз'єднуємо всі півкільця для того, щоб вони добре промаринувалися. Висипаємо в велику миску, бо сюди будемо додавати ще овочі, і тут будемо їх маринувати. Сюди ж натираємо велику сиру морквину. Терку беремо з такими от великими дірочками. Так, моркву потерли, далі беремо великий сирий буряк. Тримо на терку, так-так, вам не почулося. Буряк сирий, я його не варила і не запікала. Кому подобаються мої рецепти, запрошую підписатися на канал. До цибулі з морквою додаємо натертий буряк. Додаємо мелений коріандр, одну чайну ложку. Отак буде достатньо. Вливаємо 15 грам яблучного оцту і додаємо 50 грам соєвого соусу. Тепер все гарненько перемішаємо і залишимо хвилин на 30 маринуватися. Я взяла заморожений гіркий перець, він уже трошки розтанув. Розрізаю його поздовж і чайною ложкою вибираю з нього насіння, воно нам не потрібне в салаті. Так от, це все в бік, а перець розрізаємо надвоє поздовж і подрібнюємо на невеличкі шматочки. Якщо у вас є свіжий перець, звичайно, це добре, але в мене заморожений, бо я заморожую багато овочів і зимою це дуже добре виручає. Перець не потрібно маринувати, але я висиплю його поверх овочів. Так, наші овочі промаринувалися. Я перчик трошки розмішаю, щоб не був в одній купці. Тепер додаємо куряче філе 300 грамів. Я його відварила в солоній воді та порізала ось такими великими шматочками. Можна додати смажене м'ясо. Ще додаємо 20 грамів петрушки. Я її вже порізала. Ви можете додати кінзу або іншу якусь зелень, хто що любить. І тепер добре перемішуємо наш салат. Додаємо ще 20 грам оливкової олії. Обов'язково спробуйте салат на смак. Можливо, треба додати солі або соєвого соусу. Ось такий салат виходить. Можна їсти відразу, а можна дати настоятися пару годин. Дякую за перегляд. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти, то запрошую підписатися на канал, бо найкраща подяка для мене – це ваша підписка та залишені внизу коментарі.